Стати художником за 4 години цілком можливо. Більшість із цих людей ніколи не тримала в руках пензля, хіба що у дитинстві на уроках малювання. Та їх картини не відрізнити від шедеврів справжніх професіоналів. Все це дякуючи вправному вчителю Ігорю Сахарову. Малює чоловік з раннього дитинства. Як тільки навчився тримати щось у руках, мама дала малечі пензля в руки. І почалося. Хлопець малював усе, що бачив, а потім визначився з напрямком. Мені по душі, звісно, задачі портретного характеру. Фигура человеческая, портрет, образопись. Вот. Ну и пейзажик – это просто это такой отдых. 5 років тому чоловік вирішив передати свої знання іншим і поставив собі найскладнішу задачу – навчити малювати тих людей, які зовсім не дотичні до живопису. Тож художник почав запрошувати у студію звичайних людей з вулиці. Як виявилось, народ у нас легкий на підйом, тож бажаючих назбиралося чимало. Ось і зараз декому доводиться чекати, поки звільниться вільний мольберт. Та найскладніше, звичайно, Ігорю, треба встигнути приділити увагу усім. Нам, звісно, трохи тяжело, але удовольствие в кінці уроку, коли щасливі уносять картину, воно все це покриває з лихвою. А новоспечені художники самі не знають, як так у них гарно виходить. Попробуйте. Я, правда, буквально до вчорашнього дня не думала, що таке буває. Ірина все життя мріяла про картину з білих півоній. Вишукувала всюди, щоб купити, та такою, як була в її уяві, не знаходила. І ось через кілька хвилин мрія здійсниться. Залишилося зробити кілька мазків. Любов вже скучила за рідною домівкою, тож і обрала собі картину з величезною дорогою, що веде до старенького будиночку. На простому білому фоні починає появлятися той образ, який починає согрівати. Світлана ж тут вже не вперше. Вона серйозно захопилася живописом. І хто знає, можливо, перед нами майбутній художник. Кожен раз вибираєш різні під настроєння, під состояние внутрішнє. От сьогодні я така. Навіть власниця студії, які зараз творять усі ці молоді художники, не втрималася від спокуси і намалювала картину «Відпочинок». Це моє місце покою. Это мое место покоя. Я представляю, как я лежу среди маков. И вот этот луч солнца, которого я добивалась очень долго, который выходит на передний план, греет именно меня. Я ж познайомилася з Ігорем на молодіжному фестивалі «I Love Kyiv», де чоловік на вулиці просто неба вчив живопису усіх бажаючих. Коли ж почула, що набути певні навики і стати художником-аматором можна менш ніж за 4 години, не повірила. Та Ігор запропонував перевірити на собі. Тож я без вагань обрала собі картину і взяла в руки пензля. У живописі масла ми пишемо спочатку те, що ззаді, потім те, що вблизі. Під чітким наглядом професіонала картина оживала на очах. Ну ось, моя чорна кішка вже практично готова. Я особисто переконалася, що відкрити в собі художника не так вже й складно. Головне – дати волю фантазії. Важко повірити, та намалювала я її менш ніж за годину. І отримала від живописного процесу колосальне задоволення.